Мої вітання. Вечір четверга і, як завжди у цій порі, на телеканалі М-Студіо програма «Бізнес-файл». У сьогоднішньому випуску поговоримо про таке. Півмільярда євро – черговий транш МБРР. Мито на металобрухт підвищили всупереч Асоціації ЄС. Найбільш завантажені вокзали – топ-10 «Укрзалізниці» за 2018 рік. Понад півмільярда євро на розвиток економіки Україна отримала від МБРР – Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Кредитні 529 мільйонів євро, наданих Deutsche Bank під гарантію МБРР, підуть на підтримку державної політики у сфері економічного зростання та фіскально-стійких послуг від МБРР. Про це йдеться на сайті Міністерства фінансів. Ця позика надійде двома траншами. Перший у розмірі 240 мільйонів євро з терміном погашення 4 роки. І другий у сумі 289 мільйонів євро на 10 років. Крім того, у міністерстві повідомили, що за цим кредитом було використано другу частину гарантій МБРР на 750 мільйонів доларів. Це вже другий кредит, залучений під гарантію саме МБРР. Нагадаємо, раніше до державного бюджету України надійшли понад 349 мільйонів євро, наданого Deutsche Bank під гарантію Світового банку. 48 замість 42 євро за тонну. В Україні підвищили мито на експорт брухту. Продовжили його дію на 2 роки. Верховна Рада прийняла за основу та в цілому закон про зменшення дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Це третій закон, який приймаємо. Два спрацювали дуже ефективно. Дефіцит знизили з 9% до 2%, зазначив голова профільного парламентського комітету Віктор Галасюк. Проте зауважив, що ціна на брухт у світі зросла на 30%. Провідні металургійні держави розпочали торгівельні війни, що змушує Україну запровадити додаткові захисні заходи. Віктор Галасюк запевнив, що цей закон відповідає нормам СОТ та угодам з ЄС і додатково принесе до держбюджету 1,5 мільярда гривень. Нагадаємо, Верховна Рада підвищила ставку експортного мита на брухт чорних металів з 30 до 42 євро та продовжила дію мит на рік у травні 2018 року. Вже тоді представники ЄС в Україні виступили із закликом не продовжувати дію мит на експорт металобрухту, тому що цей крок порушить домовленість із ЄС щодо скасування цих мит, аргументуючи, що підвищення дії та розміру мит на металобрухт порушує дух і букву Угоди про асоціацію. Топ-10 найбільш завантажених вокзалів та поїздів України 2018 року представили в «Укрзалізниці». До уваги брали дані числа пасажирів поїздів лише далекого прямування. Так, найбільш завантаженим вокзалом у минулому році визнали центральний залізничний вокзал столиці – майже 23,5 мільйонів пасажирів. На другому місці – Львів – 8,3 мільйонів пасажирів. Третій у рейтингу – Харків пасажирський – 5,7 мільйонів пасажирів. Четвертий – Одеса головна – 5,5 мільйонів. П'ята сходинка дісталася вокзалу Дніпро головний – 3,3 мільйонів пасажирів. Шоста – Вінницькому вокзалу з 2,6 мільйонів. Пасажирів. Запоріжжя – один з 2 мільйонами з гаком пасажирів на сьомому місці. Івано-Франківський вокзал – з 1,6 мільйонів пасажирів, восьмий у рейтингу. Дев'яте місце з таким же пасажирооборотом за містом Хмельницький, а закриває топ-10 Херсон – 1,5 мільйона пасажирів. Найбільш завантаженими поїздами у минулому році визнали Ужгород-Лисичанськ, Хмельницький-Лисичанськ, Маріуполь-Львів, Запоріжжя-Кривий Ріг-Львів, Дніпро-Трускавець, а також потяги Константинівка-Київ, Київ-Ізмаїл, Івано-Франківськ-Київ, Одеса-Ужгород, Київ-Костянтинівка та Одеса-Київ. Варто додати, у 2019 році стартують конкурси на передачу залізничних вокзалів у концесію. Про це заявив глава «Укрзалізниці» Євген Кравцов. З його слів, «Укрзалізниця» витрачає щорічно на утримання вокзалів 500 мільйонів гривень. Через 3 роки вокзали повинні окупитися, підкреслив він. Зміни у оподаткуванні в 2019 році торкнулися туристичного збору. Раніше сплачували податок від вартості послуги за ставкою від 0,5 до 1%, залежно від того, в якому населеному пункті її затвердили. З 1 січня 2019 року абсолютно змінився порядок. Змінився перелік платників, додають гості з госпісів,
не госписи, входять в усі кемпінги, всі наші готелі, всі наші зелені туристичні там будинки, які здають зеленим туризмом, займаються правильніше так. Вони всі сплачують цей туристичний збір. Ставка зараз до 0,5. Можна встановити 0,1, там 0,2, максимально 0,5 від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня податкового року. Знову так, 4173. Це для внутрішнього туризму, а для зовнішнього туризму, до прикладу, коли туристи в'їжджають в Україну, ставка до 5%. Варто додати, міські, селищні та сільські ради мали затвердити нові ставки туристичного збору і справляти податок за новими правилами. Проте не всі населені пункти Закарпаття зробили це вчасно. Це було останнє повідомлення на сьогодні, проте у наступному випуску поінформуємо вас про таке. Податкова та митна служби ДФС поділили. Зміни для бізнесу уряд скасував майже 150 актів. Найкомфортніші міста для життя – рейтинг компанії Mercer. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово грамотними та незалежними. Побачимося у наступних ефірах, як завжди за тиждень о цій порі.